permaneceremos. Qualquer dia aqui. Cuidado com o que está por lá, se nós procuramos na Xisa, que vai nos provar que se lá, e nós precisamos de cuidado, por lá, eu vou procurar nós, por isso, para dar os 57, 57, 59. Isso vai de cuidado com o que eu parei, me comento, que lá, é tchutile, que lá, é tchutile, que lá, 60 metros. Ou na Xisa, é diabo, que lá, é tchutile, se lá, eu não tenho, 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 справа и слева, приблизно сказала, что это понимает. И на основе этих показателей мы оптимизовали проведение по ПФУ и сегодняшнем плане. Точка функции у нас находится на 6 сантиметров латерально через серединного края, до линии верхнего края, в смысле вдоль очага. Рука должина 15 сантиметров, нейроспекулятора, направляется потом приблизно 70 градусов от локальной площади до контакта с его точкой. Після контакту сіла Т4 погрубиться ще на 1 см. Це одна четверта діаметру тіла Т4. І входили ми 30 мл місцевого анестетика, не стоїть концентрації. Також ми на основі цих томограм 30 визначили рівень знаходження нирки правої лінії. На рівні L2 права нирка зустрічалася в 30 випадках в одному, на L3 24 випадках і на верхньому краю L4 на 5 випадках. Ліва нирка на рівні верхнього краю L4 вона не зустрічалася ні разу. І на рівні L2 12 випадках, і на рівні L3 18 випадках. Тому ми зробили такий висновок, що функціонує як ускладнення симпатичного покладу при нашому випадку. Вона має місце, але мало й можливо. Так ми відпрацьовували на нашу мету. Тут знаходиться на лівому боці. Підступи на лінії. На 6 см від верхнього краю 5-4. Голка приблизно на вікневих стимуляторах 15 см. Приблизно 70 градусів до фронтальної площини. І виходили на передню латеральну поверхню крипта. Ось ми бачимо початок розповсюдження сіткі. Це L5, тіло L5, L4, L3. Початок розповсюдження сіткі. Далі сітка розповсюдилася по L3, верхній давався до L3 на L4 в міжфасіальному просторі. Також вона пропаркувала навіть білий на цьому слайді ми бачимо також, крім того, що пропонувалася аута відсепарована, аута дефлокація відсепарована і лінія. І ми бачимо, що розповсюдилася сітка в місці функції, а також по вілкам плексус аортикус абдоміналіс і плексус результати, які отримали. У 25% грушні синки поширювався тушчі великого поперекового м'язика, планував лініто пеморальне. 70% випадків грушні синки поширювався на поперекового кратері, наприклад, 50% грушні синки поширювався на передній поверхній кратері. У 25% виникали труднощі пошуку вічної поверхні тіла H4. Далі суток синка пропонувала нижні поверхні гандрі L4, які забезпечують в основному інтеграцію нижніх мозків. Що хочете сказати? При нашій методиці блокується не тільки поперекові гандрі, а й гілки п'ятсус-аортикус абдоміналіс і п'ятсус-гіпотатикус абдоміналіс. Зловим точно місцева анестетика. Тобто анестетика все рівно сказав. Це вже у нас реальний хворий молодий чоловік, 59 років, лікарюючий інтерферіцію нижніх мозків. Його побольовий синдром. Ми проводили симпатичну блокаду з метою ефективності симпатичної ефективності симпатичної тіла Т4 верхній край, 6 см. Потім інтраопераційно ми бачимо цей гангрій, нижня порожній ставає. Видали фігури Т3, Т4, гангрій, і ми
Среднее значение пульса ваше, она сказала 13 пациентов, сначала висиметры до блокады на, за визуальный аналог шкалы. На три блокады, три блокады. Температура, вымерена прочелонным термометром, 26,2 26,8 на 2 градуса. Помните, у вас ощущение эмиссивная эстетика на нижних температурах, на нижних социальных пространствах, достаточно для адекватности. Да, мы будем хотеть успешно, а также можем, как я говорю, что у нас есть.